Вітаю, це п'ятий канал Львів і Вікторія Сотник. Павло Табаков повертається оновлений після півторарічної відпустки. Сьогодні у нашій студії розкаже про зміну іміджу і чим займався весь цей час. Отже, Павло Табаков – український співак, музикант, композитор, переможець популярних телепроєктів «Шанс» та «Голос країни». Вітаю вас. Вітаю. Отже, півтора року ви брали творчу відпустку. Що робили, чим займалися? Дуже багато всього за півтора року відбулося у мене. Дуже багато поїздок в першу чергу було, тобто мене фізично тяжко було зловити тут, тому що було дуже багато поїздок, як і благодійних, так і комерційних. Це була Польща, це була Америка, це була Канада і навіть Австралія. Ось так, так. Тобто мене занесло, це був, до речі, найбільший мій переліт, коли я летів з концертами спочатку з України в Нью-Йорк, потім на Флориду, з Флориди назад в Нью-Йорк, а потім з Нью-Йорку через Дубай в Мельбурн. 35 годин. Знаєте, в літаках. Оце подорож, так, до речі. Так, це була подорож серйозна. Якщо говорити про те, от, ну, звичайно, різна публіка. В Польщі – це Європа, Америка, Австралія – це зовсім інший світ. Як сприймають? Чи смаки відрізняються? Власне, у публіки. Ну, я би сказав, що це справді дійсно інший світ. Тобто, мені насправді сподобалось в Австралії. Там є своя якась аура, своя культура. Дуже цікаві люди. Дуже багато китайців. Австралії? Так, кожен третій, я вам скажу. І зараз там ну, просто така експансія, я би так сказав, ну, китайського світу туди. Тому що Австралія гарно розвивається, ну і, звичайно, люди хочуть тягнутися завжди до гарного. Так само, як і в Європі, і всюди. Як нашу українську пісню сприймають? Ви українську співали чи англійською, можливо? Я, звичайно, що 70, десь 80 навіть відсотків я співав все українське, та, і своє, і народне. От, а трішечки давав якихось англомовних пісень. Дуже гарно приймали, дуже гарно. Ну, тобто, народна пісня, ну, це подобається? Переважно, ми ж якщо їдемо, артисти переважно, якщо їдуть, то виступають для діаспори нашої. Та? Ну, вони люблять, вони так. Знають, вони... Скучили. Так, можливо, не так авторську, а народну пісню, звичайно, що вони знають 100%. Співали разом, потім ще й танцювали. Ну, от я з вами спілкуюсь і розумію, чому, звідки пішла ця зміна іміджу. Тому що зовсім інший світ ви побачили, і, напевно, це вас і надихнуло, так? Ви тепер не Павло Табаков, а Табаков англійською, все вірно? Угу. Розкажіть про цю зміну, чому так сталося? Ну, зміни, напевно, почалися від того, що я почав трішечки по-інакшому ставитися до свого тіла, до свого здоров'я і так далі. Та? Почав активно займатися в спортзалі, але в першу чергу працював з дієтологом та, і загубив 17 кілограм, потім люди перестали мене впізнавати. Ну, тобто, навіть на власних концертах я стою, даю інтерв'ю, а люди проходять, кажуть, дивіться, Табаков. А чоловік дружині каже, та ні, то не Табаков. Я починаю, я це чую, я починаю посміхатися, знаєте, і вони, а ні, точно він. От, і звичайно, що коли людина скидає кілограми, та, стає інакшою трішечки, обличчя міняється і все. Це спонукає до багатьох роздумів і відносно репертуару і так далі. Ну, тобто, ми в певний період всі люди міняються, та, є якісь такі цикли. От такими циклами. Тоді у мене був, власне, такий, там, після програми «Шанс», потім йшла перемога в «Голосі» і так далі. Зараз так склалося, що під час своїх подорожей я в Нью-Йорку зустрівся зі своїм добрим другом зі Львова. Це Андрій Бакун, знаєте, діджей Бакун. Та, ось ми з ним зустрілися. Де б могли ще зустрітись? От, власне, два львів'янина зустрілися там, на гастролях. У нього свої гастролі, у мене свої. Ну, знаєте, сіли так, поспілкувалися. І каже, слухай, а чому нам не зробити таку колаборацію? Та? Такий спільний проект. Тобто він хороший музичний продюсер, він аранжувальник хороший, з величезним досвідом. Я співак з величезним досвідом, ще й пишу багато пісень. Каже, давай спробуємо попрацювати разом. От те, що, про що говорили в Нью-Йорку, втілилось у ваше нове відео. Я зараз його анонсую, пропоную глядачам подивитися. Це, ну, на нашому каналі це точно прем'єра. Ми зробили
такий старт вже. От буквально на днях ми дуже довго готувалися, ми вибирали репертуар, пошуки і так далі. От, а зараз вже стартували, і тільки вам, шановні глядачі, оцінювати, наскільки наша перша спроба вдала. Тобто це пісня, яка називається «Ти танцюєш одна». Так, зараз пропоную переглянути фрагмент кліпу, а далі продовжимо розмову. Сказала, не оновлений, а зовсім інший. Зовсім інший. Так. Ну, якщо ви захочете додивитися цей кліп до кінця і побачити всю інтригу, яка в кінці розкривається, заходьте на наш канал в YouTube, канал Табакова, і ви все побачите. І можете, до речі, написати свої якісь коментарі, бо мені дуже цікаво. Мені дуже цікаво. От хтось каже оновлений, хтось каже інакший, хтось каже інакший. Інакший. От, такий, так. Інакший. Розкажіть про зміну іміджу. Це ваша була ідея? Хтось з кимось ви співпрацювали із стилістів, можливо? Звідки з'явилася ідея такої саме зміни? Так, ми працювали з Олесією Беньо, як зі стилістом. Вона дуже класно відчула те, що нам зараз в нашій команді потрібно. Те, що Табаков може бути, власне, ще ось таким, а не тільки якимось, яким був вже до того. Та? Тому що я був так само різним. І костюми, і різні рокерські прикиди, і все-все-все. От, тепер ми звернулися до неї, вона отак, власне, так це відчула. А знімав цей кліп наш добрий друг в першу чергу. І хороший... Ні, він не тільки кліпмейкер, він знімає, він режисер повноцінного величезного кіно. До речі, його кіно скоро так само вийде. Тарас Дронь, так, з яким ми вже попрацювали з однією піснею моєї «Запитай». Він знімав, це такий кліп, напівсоціальний такий був, я би так його назвав. От, а зараз він взявся за цю роботу. Я вважаю, що абсолютно ми всі, як то кажуть, вклалися і всі справилися з нею. Дуже багато питань відразу, де це знімалося, так, хто знімав, як знімали і так далі. От напишіть свої думки під цим кліпом в YouTube, а я напишу вам, чи ви вгадали, чи ні. От інтригу ви тримуєте, це добре. Якщо говорити про новий альбом, ви над ним ще працюєте, чи вже він є записаним? Він ще не повністю записаний, у нас ще достатньо багато роботи. Ну, ми хочемо зробити справді хороший звук, такий хороший саунд, якісний, європейський. Тобто зараз, слава Богу, відкрита вже вся палітра, все, що хочеш, можна почути, все, що хочеш, можна достукатись. Та? Якщо колись, я пам'ятаю, що ми полювали за тими записами, якісь там...
Я просив просто отак от батьків, привезіть мені, ви їдете десь до Польщі, привезіть мені касету там Елтона Джона, якийсь там останній альбом вийшов, у нас не було де його знайти, ну тоді за Союзу не все виходило, правда? Так, тоді не був дефіцит. Складно, дефіцит був, так. А тепер вже світ відкритий, музика вся, яка хочеш, YouTube, можна. Та, всіх на смартфоні. Всі можуть послухати і все. Але є і інший бік медалі, так? Тепер звичайно. Забагато всього. Тобто людині, яка хоче щось знайти, їй дуже важко знайти серед от цього моря різної музики дійсно те, що от справа в тому, варте що техніка. Уваги. Техніка розвивається, і технічний прогрес такий пішов набагато швидше, ніж люди встигають за ним. Так. Люди не вміють фільтрувати ще. Тобто їх не навчили. Це так само, знаєте, як підготувати ґрунт до чогось чи не підготувати. От нас просто не підготували для того, як треба сприймати цю всю інформацію, як її фільтрувати, як поводити себе, наприклад, з тими ж смартфонами, а не залипати в них півдня. Тобто це все мали підготувати спеціальні люди, та? Я не знаю, чи це мали бути психологи, чи якісь служби спеціальні і так далі. Тобто це треба було людям спочатку дати інформацію про це. Як ви шукаєте музику, яка от вам до душі? У вас є якийсь секрет? Ви ж слухаєте музику, правда ж? Звичайно. Кого слухає Павло Табаков? Ой, дуже різноманітну музику слухаю. Звичайно, багато слухаю новинок, які виходять. Це українська музика? В поп-музиці і українській, і світовій. І беру, наприклад, хіт-паради, там топ-100, наприклад, слухаю там в Туреччині топ-100, топ-100 в Англії, топ-100, я не знаю, навіть в Африці можу послухати. Та? Ну, бо це цікаво, як розвиваються країни, що у них відбувається в їхніх хіт-парадах. Звичайно, в першу чергу слухаю Україну, що зараз пропонують наші виконавці. Як ми в тренді? Всі... Україна зараз в тренді світовому музики, якщо говорити про те, що слухає Англія, Ні, я би не сказав, що ми в тренді повноцінно, тому що там зовсім по-інакшому розвиток, і він і швидший. Тобто все рівно всі орієнтуються, як би ми не казали, що ми там от такі продвинуті, аби якось так. Тобто всі орієнтуються на Америку. Та? Всі країни переважно, вони мають свій певний відсоток своєї музики, класної музики, хітової музики. От. Але Америка – це величезний ринок просто, та? Вони диктують. Америка, Англія – це ті, я би їх назвав монополісти, які просто задавлюють всіх своєю музикою. Монстри. І кажуть, та, це монстри. Та. І вони просто дають настільки потужний відразу розповсюдження того всього. То знаєте, як колись за Союзу, я щось так згадав собі, так? Коли було 15 говорити, там країн тих держав разом, то, наприклад, Алла Пугачова тоді була просто всюди, та? З кожного радіо вона грала там, і потім Софія Ротару так само, та? Грали її пісні, тому що це була така, як то кажуть, політика, та? Відразу всі ці пісні попадали у всі приймачі. Тут так само, але зараз цим всім займається, по суті, Америка. Та? От вона так раз розповсюдила, і це йде на весь світ. Ви орієнтуєтесь на Америку все-таки? Ну, на американський тренд? Чи все-таки на Україну? Ну, українці слухають те саме, що американці? Чи ми маємо свій смак? Ну, дивно орієнтуватися тільки на Україну, та? Тому що багато українських виконавців, я це добре знаю, орієнтуються на Америку. Та? Тобто, навіщо робити подвійний крок? Звичайно, що в якихось більш етнічних або фолькових моментах це тільки Україна, тому що вона в цьому багата. Тобто, якщо ми говоримо про поп-музику або рок-музику, то є певні здобутки, та? Якісь такі оригінальні знахідки в українській музиці, але все рівно переважно це все йде звідти. От півтора року ви робили відпустку для себе. Чи змінився за цей час шоу-бізнес? Ми мали квоти, які от активно впроваджували. Змінився, так, квоти зіграли своє. Тобто багато хто в них не вірив, але квоти відіграли свою величезну роль. Української музики з'явилося набагато більше. Я не скажу, що вся вона попадає от в десятку, але це добре. Знаєте, цей шлях треба пройти. Тобто, щоб вона... методом якихось помилок і так далі. Та? На якісь граблі все рівно треба свої наступати, щоб дійти до того, щоб викристалізувати свій якийсь стиль, своя якась така
основа української музики. Але вона вже є, розумієте, за ці роки, декілька років пройшло, коли ті квоти ввели, і вони працюють. І ну, це дуже добре. Але ми бачимо, що і шоу-бізнес, якби сцена, на якій виступали всі артисти, зірки наші, вона змінилась. Ну, частина артистів, яка була на той момент до квотів популярною достатньо, вони просто переїхали в Росію. Чому, от на вашу думку? Ну, це так сталося. Якась чи, конкуренція, чи це економічна на руку ситуація. Знаєте, ну тут дуже багато. Я постійно згадую польську приказку, коли от поляки гарно кажуть, як не віш, оце ході, ході о пеньонзи. Опіньоншки. От, якщо не знаєш, в чому справа, справа в грошах. Та? Тобто дуже багато від цього залежить, від економічної ситуації в країні, в загальному, та? І від якихось, як то кажуть, правил гри. Тобто когось пускають, когось не пускають. Тут же ж є так само свої правила цього шоу-бізнесу і взагалі музики. Павло Табаков би поїхав співати в Росію от на запрошення? Ні. Чому? Ну, по-перше, не цікаво. По-перше, ну, просто не цікаво, але, ну, не знаю, зараз такою ситуацією, як ми маємо з АТО, не поїду. Якщо все вкладеться, я в першу чергу хотів би з'їздити просто до сестри своєї, вона в мене в Москві живе. От, ну, тобто вона там народилася, троюрідна сестра. От туди би я з'їздив. А з концертами, ну, мені більше цікава Європа, мені більше цікава Америка, Канада. Тобто європейська музика мене завжди більше тягнула. Ну, ніж, чи може, на вашу думку, взагалі зараз пісня, артист, культура бути поза політикою в даній ситуації в Україні, ну, коли війна? Ну, я думаю, що в такій ситуації, яку ми маємо зараз, то ні. Ну, тобто, коли в країні все спокійно, то артисти можуть собі, як то кажуть, говорити про те, що я поза політикою і так далі. В даній ситуації ні, тому що ну, настільки все пов'язано. Зрозуміти, що тільки хтось переступив якусь межу, відразу ну, до тебе відносяться вже не як до артиста. До тебе відносяться як до людини публічної в першу чергу. А публічні люди ну, мають мати якусь свою позицію громадянську. І ви виграли в своєму житті два конкурси. Це «Шанси», «Голос країни». Це ті конкурси, які ну, зіграли велику роль у вашій кар'єрі, правда? В вашому ставленні як музиканта. Зараз Євробачення змінило вже свої правила, і там дійсно є вимоги для артистів, тільки ті, які виступають в Україні і не їздять власне, в Росію, не виступають там. Чи не хотіли б ви себе спробувати в Євробаченні? Не маєте таких планів? Я би хотів, от ще продовжу попередню тему, хочу сказати, що це, звичайно, вибір кожного. Так? От нам дали вибір от від нашого народження, як то кажуть. Хтось вибирає, хтось відразу може тут народитися, переїхати в іншу країну. Хтось навпаки там, переїжджає кудись, хтось вибирає, чим займатися і так далі. У нас кожного є вибір. Засуджувати чи не засуджувати, це вже суспільство вирішує, правда? Хтось собі вибрав виступати в Росії, хтось вибрав ні, категорично ні. Так? Звичайно, що тут вже, як то кажуть, буде залежати від суспільної думки. Знаєте, когось можуть вкаменувати, як колись, так? Казали, когось камінням закидати, а когось навпаки на лаврах просто ну, підняти. Розумієте, у суспільства теж є позиція певна. Звичайно, не звичайно. Слухати артистів, які виступають в Росії. Це теж позиція. Але я вам скажу, що Україна настільки різна і настільки поділена, на жаль, та? Ну, от зараз, тобто такої однієї думки, одностайної такої, ну, в Україні немає. От ну, скільки поїздиш, вирішувати. Та, скільки поїздиш по різних регіонах України і розумієш, що там так мислять, там так мислять. Та, знаєте, у кожного своя програма в голові прошита. Знаєте, якщо якось. Повернутися до Євробачення, Євробачення, хотіли б поїхати? Я би хотів, звичайно, можна було б ще тут себе спробувати, тому що вже, знаєте, ну, в різних конкурсах, ну, вже спробував. Один в одному переміг, в другому переміг, брав участь з колективом «Україна має талант». Ну куди далі іти? Євробачення цікаво, але Євробачення – це не конкурс талантів, це конкурс пісні. Якщо ми знайдемо відповідну пісню і будемо розуміти, що вона буде цікава не тільки Україні, але й Європі,
Тоді, звичайно, я попаду вже і на Євробачення. От ви брали участь у конкурсах, де, власне, ну, любителі змагалися між собою, так? Ну, і шанс – це ж не професійний. Якщо говорити зараз про професійність наших артистів, де вони можуть отримати цю освіту для того, щоб, власне, шоу-бізнес підкорити? Є в нас, коли варто починати готуватися? Якісь поради, можливо, ви дасте людям, які от хочуть співати, а вони… Ні, звичайно, що як майданчик для старту, та, такий трамплін. Всі телешоу, і включаючи Євробачення, і Голос, і там X-Factor, все-все-все, це, звичайно, дуже хороший старт. Тобто, просто не всім вдається зразу стартанути. Та, це треба вже, як то кажуть, мати підготовку, і не тільки вокальну, і не тільки інструментальну, але ще й психологічно. Тому що я пам'ятаю, що коли у нас були батли на «Голосі країни», то у мене ніжка підтрушувалась. При тому, що я 15 років вже їздив, виступав всюди. Тобто був музикантом з, ну, двома освітами. Граю на трьох інструментах. І тим не менше, я настільки переживав перед тими батлами, що кажу, у мене так колінце, знаєте, так трошки гойдалось, як то кажуть. Адреналін спрацював. Як справлялися, власне, з цим нервуванням? Ваш секрет? Ну, я думаю, що основний мій секрет – це помолитися. Так, основний, ну, тобто, це для всіх, це діє, тому що це нормалізує все, і організм, і твої думки, і так далі. Ну, тобто, комусь так, хтось має якісь інакші свої секрети, так, як то кажуть, але для мене, мені допомагає це. Ну, все-таки те, що ви мали освіту музичну, вам допомогло? Ви брали початківцям все-таки освіту, ну, здобувати освіту, а не просто йти на конкурси і вже вчитися паралельно Дивіться, дивлячись кар'єрою. Хто. Якщо ти хочеш стати інструменталістом, наприклад, то, звичайно, що тобі потрібна ну, така потужна освіта. Це дуже довго і дуже багато треба вправлятися, щоб досягнути якогось рівня. Вокалісти інколи розвиваються трошки по-інакшому. Ну, особливо поп. Та? Ми ж знаємо, що хлопці, ну, не мають музичної освіти, а виходять кудись. Та? Скільки гуртів, там, Queen, Beatles, там, ну, не всі мали музичну освіту, абсолютно. Але мали талант. Мали талант, але й мали бажання. Вони, звичайно, вчилися, можливо, так, десь приватно і так далі. Вокалісту обов'язково треба, от те, що я хочу сказати, володіти якимось інструментом. Ну, це моя думка. Хоча б от базу якусь мати по фортепіано або якийсь інший інструмент, щоб просто мати музичність. Тому що володіти голосом – це одне, а плюс музичність – тоді виходить повноцінний вокаліст. Ну, а в чому секрет? Зараз дуже багато от конкурсів, дійсно, раніше не було такої можливості. Був тоді шанс, так, і була єдина можливість. Зараз є, дійсно, різні конкурси, але одні артисти вистрілюють, так, і продовжують на ті хвилі розвиватися і ставати популярними. А деякі, ну, от вистрілили і зникли. В чому секрет? От як би ви цю формулу успіху прописали? Чому одним вдається, іншим ні? Це можна розглядати в комплексі, як на мене. Та? Тобто тут, наскільки артист може креативно підтримувати той образ і своїми піснями тримати свою аудиторію. Просто тримати. От, та, може бути один там якийсь хіт такий, та, вистрілив, і потім раз і його не чути. Тобто від репертуару залежить багато? Звичайно, репертуар, потім як розвивається, тобто це командна гра. Це треба робити з командою, тому що дуже багато наївно думають, що от я зараз як запущу свою пісню в YouTube, всіх як порве на шматки. А буває таке, от подивіться на Джері Хейл. Дивіться, ну тобто все рівно зараз вона розвивається з командою. Та? Тобто, я кажу, вистрілити один раз постріл зробити можна. Але якби далі вона рухатись, далі не підтримувала, то Джері Хейл зараз би, може, вже ніхто її так сильно не згадав. Ну, згадали би, але так, на півроку вистачає. Час завершиться. Хочу запитати про плани. Що в найближчих планах? Відео маєте перше, так, з дебютного? Так, зараз ми запустили пісню «Ти танцюєш одна». Наступну пісню ми готуємо десь за місяць. От буде, ми побачимо, чи це буде лірик, чи це буде відеокліп. Можливо, просто лірик знімемо на нього. Потім готуємо пісню до новорічну, а на весну вже альбом. Ви лишилися ліриком, чи вже перейшли повністю в танцювальний жанр?
У мене зараз буде набагато більше танцювальної і взагалі драйвової музики. Я вважаю, що зараз музика не те, що ділиться на танцювальну, ліричну і так далі. Музика має качати. Та? От має бути оцей грув, який качає. Який темп в музиці, це вже не суттєво. Тому що зараз настільки цей пиріг порізаний, та? Колись він там був на 4 частини розрізаний. Одні слухали рок, другий джаз, третій поп. А зараз його отак от пошматували, цей пиріг. Та, така велика піца дуже розрізана. Тому я думаю, що головне, щоб музика качала, і тоді всім буде класно. Дякую вам. Це був Табаков. Правильно, так. Тепер український співак, музикант, композитор, переможець популярних телепроєктів «Шанс» та «Голос країни» говорили про оновлення, про зміну іміджу, про українську музику. Слухайте українську музику. На цьому і попрощаюсь. Дякую за увагу. Це була Вікторія Сотник, 5-й канал «Львів». Гарного вечора.